Найнеобхідніше для дітей та жінок. У Дніпрі з першого дня війни працює координаційний центр для переселенців. Від продуктів до засобів особистого догляду можуть отримати всі, хто цього потребує. Як працює волонтерський штаб – дивіться далі. В одній із дніпровських шкіл організували волонтерський центр. Допомагають переселенцям. Одяг, харчі та засоби особистої гігієни – усе для людей, які вимушені були тікати від вибухів та обстрілів. Люди, які до нас звертаються, вони не мають квартири, вони не мають номеру в готелі, вони не мають можливості попрати ці речі. Здебільшого це жінки з грудними маленькими дітками, це жінки пенсійного віку. І ми хочемо їм дати щось хороше. В їх житті склалось так все погано, так багато лиха. І якщо ми ще їм надаємо речі, які їх не роблять щасливими, хоч на цю мить, ми себе не відчуваємо такими, знаєте, благодійниками. Волонтери цього центру працюють з першого дня війни. За цей час допомогу отримали більш ніж 3 тисячі жінок, стареньких та дітей. Останні потребують ще й підтримки психологів. З малими працює Олександра. Каже, страх в очах дитячих читається відразу. Тож через ігру намагається відволікти малечу від жахіть війни. Матері кажуть, що вони при кожному хлопку дверей вони біжуть до ванни, вони ховаються, вони не сплять ночами. Он хлопчина сидить і ліпить бомби для самоліту. Тобто він приїхав з Харкова, діти в стресі дикому, і їм якийсь куточок позитиву треба зробити. Анна із 7-місячним Матвієм евакуювались з Бучі. Часу на зібратись в неї не було. І лише діставшись з Дніпра, змогла отримати дитяче харчування, підгузки і їжу. Ми в підвалі сиділи 2 тижні, тому брали вже те, що було з нами. Там дитячі будики, там немножечко їди, його, памперси. Центр для переселенців просить небайдужих містян допомагати із запасами. Найнеобхідніше – засоби гігієни, білизна, шкарпетки, консервована їжа та дитяче харчування. За детальною інформацією звертайтеся до координаційного штабу волонтерів Дніпра. Адреса – у соцмережах та на офіційному сайті. Ольга Личко, Open News, телеканал «Відкритий».